Всіх вітаю, друзі мої! Сьогодні поговоримо про цікаві факти. Ну, мабуть, у назві ролика ви вже це прочитали. Мова у нас то сьогодні буде йти про кого? Про що? Правильно, про нашу з вами сонячну систему. Приємного перегляду! Як ми знаємо, сонячна система входить до складу галактики Чумацький шлях. Значить, і Сонце, і планети обертаються навколо центру нашої галактики. Так, а з якою швидкістю вони це роблять? Ну, скажімо так, що швидкість обертання становить 240 км в секунду. На один повний оберт піде близько 200 мільйонів років. Вам рахувати, друзі, не треба. Я це вже зробив за вас. За весь час свого існування наша планета облетіла навколо центру галактики трохи більше 23 разів. Давай про планети. Добре. Ну ми ж всі знаємо, що найближча до Сонця планета у нас – це Меркурій. І здійснює він свій повний оберт навколо Сонця за 88 земних діб, що досить швидко. Тим більше, друзі, враховуючи, що найвіддаленішій планеті Сонячної системи Нептуну для цього вже знадобиться 165 земних років. Ну і звичайно, ми вже мовчимо за Плутон з періодом обертання навколо Сонця в 248 років. І тут усі такі. Плутон не є планетою. Автор, вчи матеріал. Плутон є карликовою планетою. Так. Ви маєте рацію. Ну і що, що карликова? Може, у Плутона, як у колишньої повноцінної дев'ятої планети, є й свої цікаві таємниці і історії? А ви знали, наприклад, що Плутон отримав своє ім'я завдяки дівчинці, а точніше 11-річній школярці з Оксфорду на ім'я Венеція Берні? Вона запропонувала цю назву у розмові зі своїм дідусем, який тоді працював у бібліотеці в Оксфордському університеті. Тоді, звісно, були ще варіанти, таких назв як Кронос і Мінерва. Але врешті-решт назва, придумана онукою, йому так сподобалась, що він вирішив передати її в обсерваторію, яка й зробила відкриття. Так Плутон, власне, і отримав своє ім'я. А як щодо такого факту? Ну, значиться, коли Плутон якраз і втратив статус планети і перейшов таки до розряду карликових планет, свій статус найменшої планети Сонячної системи він передав Меркурію. Зважаючи на те, що Меркурій – найближча планета до Сонця, можна подумати, що він повинен бути неймовірно гарячий. Але не тут-то було. А що раз не гарячий? Теплий чи що? Він, звичайно, гарячий, але не весь. Температура його поверхні коливається від плюс 430 градусів Цельсію до мінус 190. Ну, це все добре. А якщо я вам скажу, що на Меркурії взагалі є області, в які сонячні промені не потрапляють зовсім, і на цих ділянках планети існують навіть льодовики. Ну і ще щось цікаве. А як щодо того, що у 2016 році астрономи оголосили про можливе існування дев'ятої планети, що знаходиться на околицях сонячної системи, за межами орбіти Плутону? Передбачувана планета віддалена від Сонця приблизно в 20 разів більше, ніж восьма планета Сонячної системи Нептун, і робить оберт навколо Сонця приблизно за 15 тисяч років. Але виявити її все ніяк не виходить. Пс, ей, друже, ти ще дивишся? А можеш лайк поставити? На канал підписатися? Ну і це не соромся, коментар теж напиши.